Перш за все, мені приємно вас вітати на площі Ринок тут на Скудовій Квітці. Я хочу подякувати пані Іріс, хочу подякувати реставраторам, які доклалися до цього, щоб наша Скудова Квітка виглядала так, як вона виглядає. Тому що насправді, як вже було сказано, Скудова Квітка була в дуже поганому стані. Практично ми вже втратили надію на її реставрацію. І завдяки проєкту ДПЦ, завдяки міській раді, Інституту розвитку міста, пан Олександр Кобзарів тим питанням так само, десь практично він його вів і укладав відповідні угоди, координував цю роботу. Тому я вдячна цим людям за оцей наслідок цієї роботи, яку люди проводили впродовж енного періоду часу. Якщо говорити про Галицький район, про центр міста, то проєкт ГТЦ зробив вже багато добрих речей, багато добрих справ. Це реставровано порядка 10 брам в Галицькому районі за участю мешканців. Реставровано 9 вікон, вставлено ще 2 вікна, відновлено в автентичному вигляді. І це дуже важливе значення має. Чому? Тому що в Галицькому районі є порядка 1069 пам'яток архітектури державного і місцевого значення. І наше завдання з вами разом, з мешканцями, з проєктом ГТЦ, з владою реставрувати, тобто відновити те, що можна відновити, пам'ятки архітектури, і примножити для наших нащадків. Можна встановлювати вікна, але дерев'яні. Можна встановлювати брами, або краще їх реставрувати до автентичного вигляду. Тому, якщо ми всі разом з мешканцями, з проєктом ГТЦ, з міською радою, значить разом ці питання будемо вирішувати, я думаю, що багато речей в місті ми ще зробимо. І тому ще раз я дякую проєкту ГТЦ, Інституту розвитку міста, міській раді за от ті речі, які робляться в Галицькому районі і в місті Львові. Дуже вам дякую.